sposobem. Co to było? Zdrada, proszę panów. Moment, teraz ja mówię człowieku. To jest właśnie państwo. Parę słówek, Polacy, o Magdzie Ogórek i o niedostojnym, bardzo niedostojnym, niżej człowieczego, nie to co tam politycznego, dostojeństwa lub godności człowieczej, o Lechie Walencji. Wychodzi tak, że teraz Magda, Magdalenka Ogórek stoi po prawdziwej, po rzeczywiście prawidłowej stronie. Ona stoi za nację polską. Ну, польском сенсі про нормальну націю, не про ідеотичну, там, різні фашистовські і решта. Про націоналістичний у ній зараз візерунок про польський. І ці подліни, які обжуцаємо йому обельгами, вони кедиш в СЛД, от якої балотувала ще Магдалена Огурек, були разом. А зараз вони від тієї самої сторони СЛДовської, ПОвської обжуцають Магдалену Огурек, яка мовить тему смічу, ну, тим содомітом мовить, що замкни ще, замкни свій... Момент, зараз я мовлю чоловіка. Антипольський рий. І послухай, що тобі мовить на вальці тій політичній. В której już no, normalni ludzie nie mają nic do powiedzenia. Oni już przykręcone na tyle, że po prostu Magda ich trochę hamuje. Co ja chcę powiedzieć, że z SLD-owska, postkomunistyczne, postsprzedawczynie chore poglądowym, gęsie, gęsiutkie, młodziutkiej Magdzie, Magdalenie, Ogórek, ona przetworzyła się teraz w pięknego, białego, propolskiego łabędzia. I teraz ona leci i walczy za Polskę. Nie zawsze wszędzie ta Polska teraz i prawicowa, i normalna prawicowa po oczywistej stronie. To grzech z grzechem trzeba walczyć. Bo to chrześcijaństwo tak mówi, to sami chrześcijanie, sami księży tak mówią, że z grzechem w sobie trzeba walczyć codziennie. I właśnie, że oni walczą, namagają się, patrzą na tą polityczną sytuację w świecie i walczą. I Magdalena Ogórek w tym samym, w tej walce dopomaga Polsce, Polakom, żeby oni stali czystymi, bardziej do świętości chrześcijańskiej naszego Boga Chrystusa należeli. Dlatego ona są teraz biały łabędź piękny, która odzwierciedla utożsamia normalną Polskę. I ten malutki, piękny kobieta, człowieczek Magdalena Ogórek na dzień dzisiejszy przynajmniej ona większego, wielkiego poziomu niż ten świrek, Bolek, który był dla Polaków jako ikona, icon Solidarności i który ten człowiek zdradził za swoje kurde lotki, za swoje kłamstwa, za swój podliński, paskudny charakter, bo komuchy na liderów wybierali w tamte czasy таких власне же слугучий лакеїв комух і ошустів для люду звиклого, який вірив в лідерів. Так патерналістичний народ, росіяни, українці, поляці і решта-решта. Та й в Західній Європі рівніш то саме. Такий патерналізм в характерах треба з тим вальчити. Але він завідув там тих людей. І при там завідзенні і Анна Валентинович, святий пам'ятчі, і решта інших людей кричали, що ми не хочемо з тобом слугуч подліна іщ. Ми бенджемо творили реально вальчонцом солідарність.
а не твоим Слугущевым, не твоим Лётковым, теперь Тенчовым, тогда Течковым, Боляковским, таком солидарность, в котором увяжили люди, бо они не имели мозгу своего, они имели мозг раджецкий, москевский, с теми уставениями. Зараз всі поляці відзом, що звиклий чоловік, звиклого малюткого чоловіка з файною пінкною сельветкою, Магде Огурик, шацунок їй на день дійшіший. Шануємо йому на тилі і годність вона заслугує на тилі. На тилі навіть і познокче не варт тен льолік, курди, Лех Валенса, о котором и я когда слыхал, он же в дичинстве, там, в молодости далекий, что он так апостась в Польсе. Мы вижили, а он рожбил, вышлучил и наплюл на том вере миллионов и европейцев, что он ктось, что он лидер. Он наплюл то, бо он, курде, слугущ, он звыклый не поляк, власне же, не стете. И попросту поляться несамовитый хоррор и забужение, и уж клиничное, психиатричное левательство в Польсе, и уж припевня навод мои шестки критики о ультраправице, о Корнеле Муравецким, по выповедзениях тих идиотичных, тих забуженням головного мозгу, гжиховності забуження Леха Валенса, о солідарності, уж припевня всістки цілковіті пшеджали нормального, попросту то, ну, ідіотизм. Власне, то, що Слабомір Нойман мовив о Тщеве, о пінкнем місці Тчев, що он жигать кце от того Тчева, але на публічності, спектакулярності, перед виборами, он мовить файні речі о тим місці, о Польсі. Так рівніш і Лех Валенса мовить о Польсі і о солідарності тими всіткими своїми хорими левацькими, простацькими, бурацькими виповідзеннями о вальчонці солідарності, що то всіко його вевненче, того Валенса, мовить о тим, що он жигачк це і от Польські, і от солідарності бонч який. Так це жигач, як і в часи солідарності. Он зна, ві, тен чоловік не хоморовий в огулі, це є приємне от кожищі матеріальної, от кожищі пенєжної, коли він так радосний разом зі своїм жоном виповідався о тим льотке, що Бог подарував, що то щенче так випадло, що він вигриває чонгле тен льотек, курде. Але нещасливий льос в тамті часи споткивал солідарність вальчонцом, не том лаповкарском солідарності і тхужовском, боляковском, лакейском, кремльовском от Фарсенюков і решта, а том вальчонцом солідарності нещасливий льос споткивал в тамті часи, коли нібито Бог, ну, власне же, шатан даровал через лаповки, через інвігіляцію кремльовском тему боляку, форси, телевізори, решта здрадецькі бздети. І для того он і мовив, що в тамте часи, коли була його та солідарність, в котором віжили ровніш і люди, звикли паляться, вони не віділи, що це може бути така здрада страшна зі сторони того Болька. Вони навіть і не подозрювали о тим. Але так було, нестете. І он, мовив, що повстала якась ще вальчонця солідарності. І о, хорор!
stan wojenny. Atakują nas ze wszystkich stron, a on kozak zakłada solidarność walczącą. Co to było? Zdrada, proszę panów. Oprócz tych bzdetów, o których teraz nowoczesne te pyłowcy, młody dzieciakami wtedy były, nie rozumiem i dopiero co to jest w ogóle solidarność, a jeszcze oprócz tego, co to jest walka w ogóle. Oni wstają i klaskują temu bolku jeszcze oprócz tego. U nich nie ma mózgu swego. Oni tylko pod tłum mafii mogą klaskać. Niestety, takie klaskanie wobec Ukrainy od prawicy są, spotkiwają się, ale nie o tym rzecz dzisiaj. Dzisiaj o horrorze, o tym chorym idiotyzmie, który spotkał tą lewicę polską. Czy to wypadkowość? Nie właśnie. To w ogóle nie wypadkowość. To historyczny bieg okoliczności paternalistycznego akceptowania bądź jakiej władzy, złej bardziej władzy w Polsce i w ogóle władzy, jaka ona są dla ludzi. Dają, biorą, biją, uciekają. A dlaczego